Торговельний гігант Ocean Plaza на завершальній стадії будівництва. Та, приміром, мережа спорттоварів «Спортмастер» планує вже орендувати тут майже 2000 квадратних метрів. Крім того, саме тут з'явиться перший український ресторан одного з головних конкурентів «Макдональдс» – «Kentucky Fried Chicken». А «Золотий квартал» вже заповнений на 75%. У компанії «Can Development», яка є партнером і забудовником ТРЦ, наголошують, клієнтів на площу обирають під концепцію проекту. Далеко не каждый может сюда попасть, то есть мы, в общем-то, выбираем, чтобы концепция всего комплекса была именно содержательной и полной, комплексной. Нельзя сдавать как базар. Вот. Поэтому 70% подписано, и остальные 30% мы подпишем до начала. То есть открытие порядка планируется 1 ноября, и я считаю, что, как бы, что все 100% будут открыты. Після відкриття торговельно-розважальний комплекс площею 165 тисяч квадратних метрів у першій черзі стане чи не найбільшим у Києві. Поки що першість належить Дрімтауну. Тут площа 160 тисяч квадратів. У компанії-партнері нового столичного ТРЦ кажуть, витрати окупляться доволі швидко. Ну, стоїмость проекту там порядка 200 мільйонів доларів. Тобто час, скільки вона купиться, ну, я думаю, років 7 повинен купитися. Гравці, які вже закріпилися на ринку торговельно-розважальних центрів, появи Ocean Plaza не бояться. Кажуть, покупець навряд чи піде в заклад, який розташований далі, ніж за 10 хвилин їзди від дому. А більшість ТРЦ, які вже функціонують у Києві, розташовані подалі від центру міста і ближче до спальних районів. Что касается ТРЦ «Караван», наша аудитория состоит в основном, естественно, из жителей двух крупных спальных районов, которые, между которыми мы находимся, то есть это Оболонь и Винограды. Поэтому транзитного потока у нас меньше, чем у Ocean Plaza, естественно. Но, тем не менее, наша аудитория она на 90% состоит из целевого приезда. У «Каравані» припускають, що відвідувачами нового гравця на ринку стануть здебільшого офісні працівники та бізнесмени, які найчастіше перебувають у центрі Києва. Тож клієнтів у них новий заклад не відбере. Значно більшою загрозою для доходів тут вважають скорочення витрат українців. К сожалению, за последние несколько лет наблюдаем четкую тенденцию снижения платежеспособности населения. И это, если честно, настораживает и пугает намного больше, чем конкуренция как существующая, так и перспективная. За прогнозами експертів, місячна орендна ставка в Ocean Plaza може перевищити 200 доларів. Разом з тим, і новий ТРЦ недовго буде найбільшим у столиці. В Києві вже почалося будівництво ТРЦ «Репаблік» площею 321 тисяча квадратних метрів. Вартість споруди – 350 мільйонів доларів. Втім, оцінювати наслідки від його появи гравці ринку поки що не беруться. Лесь Димань, Ігор Демідов, Леонід Горлань. Новини. Телеканал «Бізнес».